зняв гроші з чужої приватбанківської картки і зник у невідомому напрямку. Тепер гурт слідчих намагається знайти злодія за камерами відеоспостереження приватбанку та за слідами здійснених транзакцій. І такі історії про раптове зникнення грошей з рахунків непоодинокі. Зазвичай всі обурення летять в сторону наївних власників карток, у яких будь-хто може випитати пін-код. Але виникає питання й до того, наскільки в дійсності банк надійно захищає наші рахунки, якщо з них ось так з легкістю будь-який шахрай може викрасти гроші. Де краще зберігати гроші? В банку чи в банці? Питання на грані риторичного. Хтось досі за старою звичкою ховає їх в шафі під стосом зимових светрів. Інші ж все своє кровно зароблене зберігають на карткових рахунках. Здавалося б, і зручно, бо ж техніка дійшла до того, що нині карткою можна розплатитись навіть у найвіддаленішому селі. І головне – надійно, принаймні так, нас запевняють слогани з рекламних постерів банківських установ. Бо чудернацькі вигадані паролі, верифікації, різні ступені захисту обіцяють нам, що наші гроші будуть в безпеці. Так, схоже, думав і волинянин, в якого в один не дуже прекрасний день з рахунку щезло понад 16 тисяч гривень. 8 січня 2023 року, близько 22 години 10 хвилин, невстановлена особа, діючи умисно з корисливих мотивів з метою заволодіння чужим майном шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки, заволоділа грошовими коштами особи 5 в загальній сумі 16 391 гривня 55 копійок, які були перераховані 6 транзакціями. Тож, аби знайти злодія, слідчі Луцького управління поліції клопотали, аби Приватбанк надав їм відомості щодо проведення операцій з карткою, копії матеріалів фото-відео, спостереження та адреси банкоматів, відділень, в яких знімалась готівка. А ще інформацію про перекази коштів з цієї картки на інші, зокрема й на картку Ощадбанку, куди теж клопотали слідчі. І цей випадок один з багатьох, коли в людей з неймовірною легкістю без значних зусиль сторонні особи знімають гроші з карткових рахунків. В соцмережах незліченна кількість коментарів на цю тему від обурених клієнтів, особливо під порадами Приватбанку, як не стати жертвами шахраїв. Шахраї невідомо, яким чином увійшли до Приват24 і вивели особисті кошти, кредитний ліміт, яким ніколи не користувалися, і навіть гроші з скарбнички. Ні повідомлення на телефон, ні контрольного дзвінка про вхід у Приват24 на фінансовий номер не надійшло. Усі транзакції сталися з інтервалом 2-3 хвилини. Приватбанк, як отримати свої чесно зароблені кошти, які просто зняли з моєї картки для виплат? Чому ви не пишете про новий вид шахрайства? Просто так знято шахраями 10 700 гривень. Де ваша служба безпеки? Що, не працює в таких випадках? А як у банку справи з безпекою? Що робить банк, коли у клієнта списано невідомо ким і куди чимала сума? Знаєте що? Банк перекладає відповідальність на клієнта і на утворену крадіями заборгованість нараховує ще і відсотки. Банк з того ще і у виграші. Працюйте для своїх клієнтів, це єдиний рецепт, а поради залиште для себе. І подібні історії виникають попри те, що на кожному кроці реклама Приватбанку обіцяє ваші гроші під надійним захистом. Тож де цей захист, якщо з карток їх клієнтів щезають в невідомому напрямку гроші? У відповідь в банку нам дають знову ж таки цінні поради. Щоб убезпечити себе від шахрайства, необхідно дотримуватися правил фінансової безпеки. Рекомендую ознайомитися з ними на офіційних сайтах банків, кіберполіції, платіжних систем. Зараз я озвучу основне правило – це заборонено розголошувати третім особам конфіденційні дані по картці. Що робити, якщо за карткою були вчинені шахрайські дії? Необхідно максимально швидко заблокувати картку та звернутися із заявою до поліції та Служби безпеки банку. Та чи може людина вимагати, наприклад, в того таки Приватбанку повернення грошей, зважаючи на той факт, що вони були вкрадені з рахунків, які були ненадійно захищені? Може. Але, як зараз люблять казати, не все так однозначно.
Банк відповідає лише за свої зобов'язання, які були порушені з його вини. Якщо з вини банку або персоналу банку не було встановлено особу, яка знімає кошти, коли таке встановлення підлягає здійсненню, тоді банк може компенсувати такі кошти. Якщо зняття коштів відбувалося через банкомат чи через операції, які не потребують встановлення особи, яка знімає такі кошти, банк не несе відповідальності за те, що такі кошти були зняті. Тож, чисто теоретично, обікрадена людина може йти до суду і вимагати в свого банку компенсацію матеріальної чи навіть моральної шкоди. Але варто докласти титанічних зусиль, аби довести, що саме з провини банку, який ненадійно захистив ваші рахунки, злодії вкрали гроші. Бо ж зазвичай подібні пошуки винуватців завершуються тим, що постраждала особа виходить ще й винною у тому, що її обікрали. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.